Валентина Федорівна, скажіть, будь ласка, от як тернополянам, щоб от підготуватися, каже, організм, як краще харчуватися? З медичної точки зору, ще з досвіду ваших? З медичної точки зору, з досвіду, треба мати фактично культуру харчування теж. І ви знаєте, от я от, як і лікар-педіатр, як гастроентеролог, весь час задумуюсь, аналізую, чим старше становиться, більше знаєш і думаєш, яка у нас в Україні добра національна кухня. Вона передбачала все. Я маю в виду нам так до років 40-50 назад. Я пам'ятаю дитинство бабцю, як вона готувала ще в печі, в горшках, рогачами ставила в піч. Американці з часом придумали СВЧ печі, щоб не було там підгорання, щоб було специфічне приготування таке. Ну, то, тобто, як імітація, от фактично, да, пічки. Але тепер виявили, що вона теж шкідлива, є випромінювання. А у нас, у наших предків, все це було в нормальних, добрих умовах, коли їжа не булькала, не розливалася, не горіла, а мліла в цих горшках. І ми мали всі і борщі, які мали, це ж стратегічний продукт українців, і на м'ясі, і на олії, з різноманітними овочами. Ми мали із сира, із овочів всі блюда, капусняки, кисломолочні суміші, як називали кисляк. Ну все, що можна було, холодці на свята, яблука печені, яблука свіжі, сухофрукти готували, це не з поганих фруктів, як отброси, а самих хороших. Ринка не було, в селі були у всіх сади, заготовлювали сухі сливи з угорки, різноманітні яблука, груші, вишню. Я пам'ятаю вишню, яка стоїть уже остання, аж підпечена на деревах, дуже смачна. Все це сухофрукти. Один із самих кращих наборів, що можна із сухофруктів зробити. Всі є вітаміни в ньому збережені, смачні, навіть цукор не треба додати до цього. Ну, а тепер сучасна їжа. І от коли до мене приходять на прийом і кажуть, що дитина не їсть це, не хоче супу, не хоче борщу, не хоче м'яса, не хоче риби, не хоче каші, питає, що хоче дитина. Цукерки. Ну, а крім цукерок, ну там трохи молока. Ну, хіба на цукерках можна жити? Ну, це батьки йдуть на поводу своєї дитини. А от батьки і самі повинні харчуватися нормально. Нормально це не обов'язково дорого. Я кажу, в селі надзвичайно проще харчуватися, бо є свої овочі, картопля, капуста, буряк, морква, все є. В місті треба купити, хто є дальше, вони вирощують. І вже знають, чим поливають, чим удобряють і так далі. І тому треба дитині давати на сніданок якусь кашу. Можна з молочком, можна з маслом. Школяру можна дати якусь канапочку, але хліб повинен бути не свіжий, батон не свіжий, а він повинен бути або в тостері трошки підпечений, або вчорашній, бо тісто свіже, шлунок погано переносить, погано перетравлює. Діти кажуть, в животі залягає. А якщо зробити ту же канапочку, взяти підсушений батон, тоненький шар вершкового масла і положити сир. І випити чай звичайний, або каву вівсяну, або якийсь теплий компот, типу узвара, і піти в школу, навіть цього достатньо. Звичайно, було б краще, щоб дитина з'їла кашу або якийсь супчик, випила чай, канапочку ще було б краще. Але це повинні в сім'ї всі з'їсти. Не то, що дитина взяла цукерки і пішла, або взяла чіпси, жує. Чіпси не треба. Про нього вже багато телебачення сказали, я не буду про них розказувати, щоб не сказали, що я провожу антирекламу. Але не треба. Наступне. В школу дитині треба дати яблуко або там банан. Ну, я вважаю завжди, що треба більше переваги давати власним фруктам, які вирощуються у нас, бо у нас ферментні системи, на них більше настроєні. Що дає яблуко? Да. Яблуко, до речі, цінний фрукт в всьому світі. Воно дає, по-перше, вітаміни. Вітамін С, інші вітаміни. Дає клітковину.
Діти, які їдять достатню кількість свіжих фруктів, яблуки, сливи, інші, тоді у них хорошо працює кишківник, як мітьолкою прочищається, бо мітлою там вичили, не буває закрепів. А не буває закрепів, людина більш здорова. Бо не треба носити туалет в животі. Коли людина 3-4 дні не ходить в туалет по-великому, це дуже погано, йде самоотруєння організму. І не випадково всі релігії передбачають пости, де треба розгружатися, і тоді організм очищається. Тепер на обід, коли приходить дитина, треба обов'язково, щоб була перша страва. Люба, як і всі сім'ї, люблять суп чи борщ. Краще борщ. Щоб він був з м'ясом, якщо нема, то на олії можна спокійно з'їсти. Щоб була друга страва. Значить, це може бути і картопляне пюре, це може бути якась крупа, наприклад, до риби, це може бути і тушена капуста прекрасна на олійці. Тобто, в залежності від достатку, можна по-любому зробити, хто з м'ясом, хто на олійці. Якщо було м'ясо на обід, то обов'язково запивати соком. Не треба запивати чаєм. Дорослим не треба запивати кавою, бо залізо з цього м'яса на відсотків 65-70 інактивується, захоплюється танінами чая. І тоді м'ясо поїли, а заліза отримали мало. Треба запивати тільки соками. Яблучним, там, який ми привикли. Можливо, там персиковий, якщо це південь, абрикосовий, мультісік, але повинен запивати соками. Весняний, літній, можна якийсь там морквочку на повник погризти. Якщо це літо, можна літні ягоди давати, пів скляночки, склянку, в залежності від віку, там година 16-17, і дорослим, і дітям. І на протязі літа я рекомендую всім, от появляються ягоди, одні прийшли, другі пішли, от треба їсти їх хоч потроху. Тому що вони дають вітаміни, головне. І от, наприклад, суниці, особливо лісові, там дуже великий набір різних елементів. Хоча вже є і таблеточки, і капсули різні, вітаміни, але все-таки організм краще все засвоює із натуральних продуктів, розумієте, ніж з штучних. І далі вечеря. Ну, вечеря теж може бути. Це молочні каша якась, це звичайна каша, може щось овочеве. І запивається теж вже або чаєм, або зваром. І пам'ятаєте, через 3 години тільки лягати. І от якщо батьки так привчать їсти своїх дітей, вони не будуть вимагати цукерки. Цукерки треба давати в свято, якийсь день народження. А систематично кожен день давати цукерки – це просто руйнування емалі зубів, це розвиток грибкових захворювань на слизових, порожнини рота, кишківника. Це тільки мінус організму. Тоді кажуть, чому емаль чорніє, чому зуби руйнуються, бо неправильне харчування. Недостатня кальція, і зуби кришуться, руйнуються. А якщо харчування буде нормальне, то і зуби будуть, і рости, і розвиватися нормально, і мінятися у дитини своєчасно, і нормально. І тоді не приходиться лікуватися, неприємне лікування, звичайно, для діток, всі бояться і дорослі. А при правильному харчуванні це буде більш рідкий варіант. Ну, звичайно, чисті зубки. Кажуть, діти маленькі, досить часто доводилось чути, що от в них хочуть солодкі, так як наркомани, що тягнуть. Чи можна шоколад підміняти, скажімо, медом? Ви знаєте, по-перше, діти не знають, що таке шоколад. І коли дорослі люди йдуть в сім'ю, і там двохлітня дитина, і несуть шоколадку, я батькам кажу, віддайте їм шоколадку, бо з'їжте самі. Краще би вони принесли кілограм фруктів різних, або якийсь один фрукт великий. Не треба маленьким. Шоколад чорний дається після 5 років. І то не в необмеженій, а в обмеженій кількості, розумієте? А чому? Отак. Ну, тому що, по-перше, висока концентрація какао там, значить збудження. По-перше, висока концентрація солодкого. По-третє, навантаження на печінку. Колись дискінезії, захворювання печінки, то навіть не рекомендують на той час давати шоколад. От таким чином. Ну, може, молочний цей можна дати, ну, знову таки, після 3 років. Тепер мед. Мед – прекрасний продукт.
Але ще залежить від того, де бджоли мед збирають. Ви знаєте, є гречани, є акація, є різнотрав'я, є гірський мед. Ну, в залежності від того, які там були рослини, дитина може давати діатез. Тобто реагувати. Шкіра, слизою, тоді висипання на шкірі буває. Тобто з медом треба обережно відноситися. Ну і в великій кількості ви його не дасте, бо це все-таки солодке. І не треба перегружати підшлункову залозу. Бо перегрузка солодощами рано чи пізно дасть реакцію зі сторони підшлункової залози. Вона прореагує, буває диспанкреатизм, коли, наприклад, не вистачає фермента, який розщепляє вуглеводи амілази, і вона може збільшитися, дасть больовий синдром, дуття живота, випорожнення рідкі. Не треба це. А люди, які схильні до діабета, наприклад, є родичі, можна дати діабет. У нас вже дітки є до року, 7 місяців, 6 місяців, 9 місяців, які захворівають діабетом. Ви знаєте, що це хвороба на все життя. Ну, вона зумовлена все-таки спадковістю, відповідно. Так що, бачите, від харчування нашого, скільки залежить розвиток цих чи інших хвороб. А якщо ми будемо нормально харчуватися, ми зможемо уникнути багатьох захворювань. І не діти повинні керувати батьками, що їм їсти, а батьки повинні годувати тим, що в них є, але розумно. І щоб діти слухалися. Прочитайте книжки наших класиків Франка, Стельмаха, інших. Як виховували? Діти слухалися батьків. Слово мами, слово тата було законом. І діти не викручували, хочу, не хочу, буду, не буду. Треба, щоб діти поважали батьків. Ну, відповідно, батьки так повинні відноситися до дітей, щоб і діти любили і поважали своїх батьків. Треба було взаємно бути повага. І дитину завжди треба поважати, як особистість. Не принижувати, не кричати, не бити. А там, де треба, роз'яснювати, пояснювати і вчити. І власним прикладом показувати дітям, як це треба робити, як харчуватися, як робити зарядку, як спілкуватися з мамою. Не повинно бути грубих слів, махання руками, якихось бити когось в сім'ї. Це не повинно бути. Бо діти виховуються в першу чергу на нашому досвіді. А то якщо ви будете говорити все хорошо, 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 а через півгодини будете все робити навпаки, то хто ж вам буде вірити? Ми повинні бути взірцем для наших дітей. Валентина Федорівна, що ви порадили, коли сьогодні заходимо в магазин чи на ринок, величезний вибір продуктів? От що, чого уникати, не купляти, а що таки в першу чергу? От, скажімо, от зараз великі претензії людей є до варених ковбас, до тих же йогуртів довгострокових, до інших продуктів. Ну, перше, я би не радила купувати варені ковбаси. Бо там м'яса практично мало. Це так, я кажу, дуже ніжно. Там в основному йде соя, там йде крахмаль, там йде кісткове борошно, ароматизатори, харчові добавки. Я завжди кажу, краще купити хороше м'ясо. Чи це буде волочина, чи це буде телятина, чи там нежирна свинина, в залежності від того, які печінки в сім'ї. Чи це індик, чи це курка, в першу чергу кролик. Ну, гуска і качка, вони жирні, це може там дорослим, здоровим, все, діткам не бажано. То краще купити кілограм м'яса натурального, і можна зробити і борщ, і другу страву, там, і голубці, і стушити м'ясо, ніж купувати варені ковбаси. Ну що ковбаса? Поріжеш, неякісний продукт поїли. І все. І тоді, і ще хочеться першу, другу якусь страву. А кілограм м'яса ви можете зробити багато чого. От таким чином. Тепер на що ще треба звертати увагу? На натуральні продукти. Картопля, баклажани, морква, буряк, якщо це міські люди. Бо в селі це є в першу чергу. Риба. Якісна риба. Морська. Ну, у нас вона буває морозжена. Так що рибу треба обов'язково купувати. Давати, ну, прісну воду можна ж, є рибаки, ловляться.
Але частина риби повинна бути морська, враховуючи нашу місцевість, дефіцит йода, там якраз більше організм може захватити з морської риби. Ось таким чином. Ну, тепер йогурти. Йогурти треба дивитися, щоб вони були короткотривалого зберігання. Не 30 днів, не 3 тижні, а до 7 днів. Значить, там менше консервантів. Йогурти вдома можна робити в домашніх умовах також. І багато жінок вже пристосовуються. І можна зробити безпосередньо перед тим, як дати дитині це кисле молоко. Добавити вже блендери в багатьох є, збити ці ягоди, які хочуть. Добавити цукровий сироп і буде вам йогурт відповідно. Не солодкий, помірно, хороший. І все буде добре. Так що в наших умовах можна харчуватися нормально. Ну, капуста, ну, коли вона йде перші весною, вона багата нітратами. А вже далі, тим більше, коли самі вирощують на дачі або на своїй ділянці, це вже ви знаєте, яка капуста. Її можна салати унікально хороші. Можна тушити її на олійці, можна тушити з м'ясом, можна робити голубці, різні варіанти. А тим більше у нас капуста є і синя капуста, салати прекрасні з синьої капусти. У нас є кольрабі, у нас є, ми рахували студентами, 7 варіантів капусти. Цвітна прекрасна, її можна в суп, її можна теж запекти. Дуже прекрасна. І, до речі, капуста має в собі індоли, такі речовини, які попереджують розвиток злоякісних клітин. Якщо, наприклад, людина систематично з дитинства їсть капусту, шанси захворіти цим захворюванням менше, ніж буде їсти чіпси, цукерки, якісь штучні води і так далі. Тобто здорова їжа дає більш-менш здоровий організм. Валентина Федорівна, скажіть, будь ласка, як правильно їсти, от, скажімо, чи можна запивати, чи спочатку, от, як подають салат, скажімо, не раз там люди, скажімо, більше в фільмах бачать, ніж, от, як би ви радили? Ну, якщо це, наприклад, обід, то треба спочатку вже не спішити з'їсти салат. Саме головне – добре пережовувати. Треба подумати, що в нас такий тонкий шлунок, ми вже його роздивляємося, ендоскопічно, я сама займаюся ендоскопією, бачу і думаю, боже мій, який він тоненький, а які ми шматки непережовані туди попадають, і як він бідний починає все це перекручувати, розсмоктувати, розщепляти, щоб в кишківник вже пішла каша. І тому для того, щоб не було гастрита, для того, щоб у нас краще перетравлювалася їжа, треба добре пережовувати, нікуди не спішити, не хватати і ці шматки ковтати. Значить, перше, салат. Добре пережували. Тоді починаєте їсти, наприклад, борщ. Теж добре, там уже все варено, значить, проще. Тоді другу страву. З'їли там м'ясне або м'ясо або рибу і запили соком. Запивати водою під час, отакими, з'їв трошки вода, це неправильно. Бо розщепляє, розбавляється соляна кислота, значить активність шлункового сока падає. Частіше всього це буває, коли або шкідлива звичка, от діти так спішають, отак, щоб скоріше ці розжовувати, вони ще водичкою запивають. Або є вже якісь ушкодження стравоходу, що є запалення, є там почервоніння, набряк, і їм тяжко ковтати таку їжу сухішу, і вони запивають водою. Це вже як симптом, треба подумати, чи немає там якийсь змін з боку стравохода. І вони запивають водою. Водою не треба запивати. Ото, що я сказала, салат, перша страва, друга, запити соком і йти відпочити, тільки не лягати на вулицю, пограти, подивитися, почитати, допомогти батькам або людям дорослим, що зробити, але не лягати. Лягати через 2-3 години. Отак. От.